До забігу на честь Дня закоханих Ірина Стеценко вдяглась в образ Купідона. Участь у марафоні жінка приймає третій рік поспіль. Таке святкування Дня Святого Валентина вважає корисним, ще й веселим. Я начала бегать и влюбилась в этот бег, и каждый забег у меня – это определенный новый костюм. А от подруги Світлани та Олександра до святкового забігу приєднались вперше. Я люблю дуже сильно проводити время з друзями, з моєю подружкою, да, і такий ритм життя, що ми не так часто бачимося, буквально через день ми живемо в одному під'їзді, я її тренер. Вот. І любой повод, который позволяет нам увидеться и хорошо провести время, для меня это уже праздник. Цьогоріч до марафону «Бігануті й закохані» долучилась сотня містян. Серед учасників є як професійні спортсмени, так і любителі. Бігли ж всі за однаковими умовами – на дистанцію 3 кілометри. Три кола по Ковалівському парку. Ну, що на них очікує? Ну, я думаю, що позитивні емоції – це перше. Закликаємо людей до активного способу життя. Це є здоров'я, нинішній час здоров'я, як кажуть, не купиш ні за які кошти. Тому ми таку ідею підтримуємо і пропагандуємо. Окрім подарунків, на фініші учасників об'єднала ще й благодійна мета. Під час марафону «Бігануті й закохані» збирали кошти на підтримку благодійного фонду «Янгол життя», що опікується онкохворими дітьми. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.